Мирослав Гесик закінчив бакалаврат зі спеціальності «Фізична культура». Ступінь магістра планує отримати у Тернопільському педуніверситеті на факультеті математики. Зараз саме основне – це зареєструватися в електронному кабінеті. Відповідно, мені як бакалавр – це після отримання диплома, тому що там по номеру диплома реєстрація відбувається. І після 16 серпня потрібно здати заяву в електронному кабінеті з відповідним мотиваційним листом. І подальша інформація вже буде там. Приймати заяви від випускників шкіл та коледжів розпочали 29 липня. Таких у приймальну комісію педуніверситету надійшло понад 1000, каже відповідальний секретар приймальної комісії Юрій Древніцький. 8 серпня – останній день подачі заявок для осіб пільгових категорій, які мають право вступу за індивідуальною усною співбесідою. Це є пільгові категорії, до яких відносяться насамперед діти-сироти, учасники бойових дій, особи, які є місцем реєстрації, яких є тимчасово окупована територія або особливо небезпечна територія. Цьогоріч вступники мають можливість подати документи, особисто прийшовши до приймальної комісії вишу, надіслати їх поштою або ж на електронну адресу. Юрій Древніцький каже, до їхнього вишу вже надійшли онлайн-документи від вступників із Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей, а також із Криму. За допомогою електронних кабінетів вони подають заяви і мають намір в очному форматі здобувати освіту в нашому університеті. Особливістю вступної кампанії у Тернопільському медуніверситеті є велика кількість абітурієнтів, які вступають за пільгою, каже заступник відповідального секретаря приймальної комісії Ігор Драч. До нас звертаються і особи, які переїхали з особливо небезпечних територій, перебувають в Тернополі, ми реєструємо їхні пільги. І також ті вступники, які, на жаль, поки що не можуть вибратися. Цього року, каже Ігор Драч, поки отримали меншу кількість заяв на вступ у порівнянні з минулим роком – 1300. Приблизно таку ж кількість заяв зареєстрували і в Тернопільському національному технічному університеті, каже відповідальний секретар приймальної комісії Володимир Кобельник. Коли вступники почали вже інтенсивніше подавати заяви, все відбувається відповідно до встановлених норм. Є вступники, подають електронні заяви. Так, як правило, це левова доля. Є одиничні випадки, коли вступники можуть подавати паперові заяви. Абітурієнт Олег Атаманчук вступає до Тернопільського технічного університету після коледжу за минулорічними результатами ЗНО. Ні, немає труднощів. Якби я знав, що можна навіть не виходячи з дому, так подати. Я просто до кінця на сайті не розібрався, і через то я сюди прийшов. Абітурієнтка Аліна Герлюк каже, мультипредметний тест їй здавати було нескладно. Подати документи вирішила в Тернопільський західноукраїнський університет. Я планую здобувати тут ступінь бакалавра, а надалі магістратуру у галузі права, тому що мені це дуже цікаво та подобається. Відповідальний секретар приймальної комісії ЗУНУ Антон Шевчук каже, зареєстрували більше 2500 заяв на бакалаврат. Станом на 6-ту годину ранку 8 серпня кількість допущених заяв для вступу на бакалаврат на основі дипломів молодшого спеціаліста Західноукраїнський національний університет зараз посідає перше місце серед всіх закладів освіти в Україні. Триватиме подача документів для випускників шкіл та коледжів до 23 серпня. 5 вересня уже буде відомо про зарахування студентів на перший курс бюджетної форми навчання. Вступ у магістратуру в цьому році розпочинається 16 серпня і триватиме до 15 вересня. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.